Доброго вечора, шановні учасниці. Ось така реальність життя у Вінниці. Доводиться інтернет шукати на вулиці. Добре, що ось підсвічують автомобілі, тому що коли вимикається світло, зникає більша частина зв'язку. Але ми знаходимо вихід, намагаємось адаптуватись до сучасних умов. І це значно розвиває наші звички, навички, прокачує їх уже дуже великим чином, тому що навіть колись я шукала, як можна з мобільним інтернетом на ноутбуці працювати, то тепер з легкістю я знаю про цю мобільну точку доступу. Тому я бажаю, щоб у нас у всіх була така мобільна точка доступу. Ми могли обмінюватись своєю енергетикою, могли спілкуватися у такому колі жінок. Дуже радію, що ми знову збираємось. Це у нас передостання зустріч. І дякуємо за роботу нашого клубу «Загорій Фундейшн». Те, що підтримали ініціативу, ми змогли оновити діяльність жіночого клубу саме в онлайн форматі, що ми поєднуємо жінок по всій Україні заради перемоги, заради наближення, об'єднання, підтримки одна одній. І я вірю, що ми справимось, тому що попрацювавши і відвідуючи наш жіночий клуб, ми стаємо сильніші, ми стаємо більш ресурсонасичені. І для того, щоб ми змогли все ж таки налаштуватись на атмосферу свят, тому що це дуже важливою є така тема для тих, хто виїхав з свого місця проживання. Країна знаходиться в війні. Але якщо у вас поруч є дітки, то все ж таки важливо, і спеціалісти, психологи говорять про те, що зберегти традиції святкування різдвяних свят, відновити ті традиції, які у вас були вдома, щоб в них залишалась ось ця безперервність буття. Тому що деякі дорослі відмовляються від святкування Нового року, Різдва, на підтримку наших хлопців ЗСУ. Але якщо все ж таки говорити про діток, сьогодні наша прекрасна Ірина з такою гарною зачіскою навчить вас, ну все ж таки не навчить, а розкаже такі лайфхаки, як створити домашній затишок, як допомогти діткам все ж таки справитися з цими обставинами і саме через ручну працю, через виготовлення прикрас для дому. Буде закриватися дуже багато дитячих потреб. Це і відновлення тих зв'язків, які були в них раніше, вміння налаштуватись на свято. Якщо ви хочете подарувати діткам саме через цю ручну працю, у мене тут діти бігають з ліхтариком, було б круто, якби вони ще й на мене присвітили. Передати через саме виготовлення прикрас, домашній затишок і той комфорт, який був у них вдома, і ніби трішечки повернутися в ті часи. Тому дівчина з прекрасною атмосферою, з прекрасним волоссям, яким я захоплююсь постійно. Ірина, ти мене надихаєш своїм волоссям. Дякую. Ірина Ткаченко-Галицька, розповість зараз про себе. Вона методист дитячого садочку, і вона дуже Вихователь. прекрасна мама. Саме я відштовхувалась від цих показників, що Ірина прекрасна мама для своєї донечки, і вона вміє і знає ці всі такі хитрощі і тонкощі створення домашнього затишку. Тому я думаю, що я вірно підійшла до вибору нашої тренерки на сьогоднішню зустріч. Так, дякую за таке представлення, дуже приємно. І справді, нашою з донечкою традицією вже давно є виготовлення новорічних прикрас і прикрашання будинку вдома. І кожного року, це, мабуть, років з 5, ми виготовляли з неї різні іграшки. Да? Це починалося я навіть не пам'ятаю, як воно називається, холодний фарфор, чи ми Є виготовляли, це таке. були наші, так, перші іграшки. Вони досі зберегли, звичайно, в Білозерці. От, а потім
перейшли на лампочки, тому що, знаєте, дитина пішла ну, там, до школи, і як завжди в школі завдання, треба новорічну іграшку своїми руками принести. І мама починає це робити, і вона завжди поруч зі мною щось робила. Теж допомагала або там розфарбовувала. І так воно перейшло в рік. Ми вже не тільки для школи виготовляли, а й для себе. Так? Я завжди, ну, от мені подобається, коли на стінах щось світиться, так? Коли ці, ну, це завжди говорить про свято, тому я з нею, да, ми на вікні викладали гірлянду, там вигляді ялиночки, щось там на стіні в кімнаті. Так, біля ялинки в нас була останнього року теж гірлянди викладена ялинка, і саме на неї ми вже вішали іграшки, які виготовляли найпершими. То це у нас була така настінна одна ялиночка, а поруч вже стояла ну, сосна з ялинками, з іграшками, ну, звичайно ж, купленими, але і зі своїми, які робили ми. Причому ми вже в цей процес навіть задіювали мого тата, тому що іграшки з лампочок, вони ж є різні. З'явилися останні, ну, це там в минулому році, що треба було витягнути середину лампи, і щоб не я себе. Звичайно, нічого не порізали, та вже ми задіювали і тата мого, він там виковирював цей цоколь, чи як він там називається. Та? Класно. От, і напротязі року я збирала якісь там декоративні штучки, намастинки, там щось, якісь лампочки. У мене такий вдома був пакет, от, який діставався там перед Новим роком, та, за 2 тижні, ну, можливо, там, мабуть, спочатку грудня, я не знаю. І оце ж починався цей процес, то одну зробили, а воно повинно підсохнути, те Сніжана собі сиділа, робила. І отак ми разом з нею кожного року виготовляли їх. Але ж настала війна. Пакет, новорічний пакет залишився вдома. Але, ну, це не заважає нам да, готуватися разом до Нового року. І цього року, да, в нас стало актуально це, що підсвічники, так, своїми руками. О, Так. тому що це і створює такий настрій святковий, хоча багато хто каже, вже мені цього романтику трошки якби забагато, набридло, але все одно вогонь він заспокоює, чарує, ну, не знаю, мені подобається вогонь, так. От сьогодні ми будемо виготовляти підсвічничок. Зі звичайної порожньої склянки, ну, банки. О, так само ми виготовимо янголят, яких можна вішати і на ялинку, як прикрасу, так, тому що вони будуть в сфоамі рано, а він весь в глітері, блищить, тобто. Ну, така яскравий, він гарний. Потім ми виготовлятимемо таку велику сніжинку. Да? В мене вона висіла на стіні, але я її зняла, щоб показати, що ж ми будемо саме робити. Так само ми будемо виготовляти ось таку маленьку сніжинку, да? Така квіточка, її можна робити
подвійну, так, але я зробила з одного боку, бо вішала на стіну. В мене, якщо ви бачите, так, позаду гірлянда. От, і висіли ось одна сніжинка висить, тут висіла ще одна, і вище висіла велика сніжинка. Це вже у нас такий створюється новорічний такий настрій. О, і якщо ви не помітили, то ця гірлянда у нас зроблена зі стіків макави три в одному. Так, діти чомусь в нас полюбили, і Ксюша, це дочка сестри, каже: ой, мені так подобаються ці відрізки. Кажу: ого, так давайте ви збирайте, кажу, а потім зробимо гірлянду. І Я ось ми. завжди таким захоплююсь. Коли є таке вторинне застосування таких речей, які ніби можна було б уже відразу викинути, але вони настільки гарно виглядають, так, привертає дивіться, увагу гірлянда. Да, такий відрізочок від макави, да? І склеювала я їх спочатку між собою, потім наклеїла туди кутик фоаміран. І, звичайно, воно на відео не видно, але коли підсвічує світло, воно ще й блищить. Я вже всі заготовки поробила, тому я думаю, ми досить швидко впораємо. Так, ось таке півколо. Да, як бачите, з одного півкола я зробила одного янгола, з інше півкола залишила, зробимо з вами. Отже, дивіться, в мене було коло і було воно діаметром 13 сантиметрів. Але його можна зробити і трохи більше, 14, 15, і взагалі можна навіть взяти якусь велику тарілку, да, можна і 20, і тоді так, щоб він прям стояв, наприклад, великий такий янгол під ялинкою. Так? Можна наробити іграшок, да, і зробити великого янгола під ялинку, або так само в кутик новорічний, якщо ви якийсь собі робите. Так? Ми скручуємо ось це півколо. Але дуже подобається, що це вони такі малесенькі, ними можна прикрасити ялиночку, так? Вони ж так, можуть навіть кульки однозначно. замінити. Так, то я цього року сестра моя каже: ой, що ж ми будемо купувати іграшки? Кажу: ти знаєш, я б хотіла наробити ось таких янголів, наробити ось таких сніжинок. Вони досить яскраві, вони блищать. І я хочу прикрасити цього року якось такими іграшками. Це зроблено своїми руками. І дивіться, ми робимо, да, з такого півкола конверт. Ось так. Дивіться, що, ну, я робила так, щоб він стояв, да, щоб ось ця частина, вона була рівна, щоб можна було, наприклад, поставити. Але якщо ви робите на ялиночку, да, це не буде так помітно, тому не обов'язково прям, щоб це було ідеально рівно. Ну, але для перфекціоністів, звичайно, робимо рівне дно для янгола. Так. Скоротили. Ось такий конвертик. Да? Дивіться, щоб отут дирочок ніяких не було, щоб він не розпався. Так. У мене вже, сподіваюся, нагрівся пістолет. І заклеюємо по стіночці. І дивіться, клею дуже багато не наносьте, тому що, ну, звичайно, його можна потім прибрати, але це зайвий клопіт, навіщо воно вам треба. Притискаємо, да? Притиснули. Забрали зайвий клей, і ось у нас утворився такий ковпачок. А?
і залишаємо його на пару хвилин, він нам зараз не знадобиться. Так, далі нам знадобиться два таких прямокутника 7х4. Але, звичайно, якщо ви робите величезного янгола, да, то ви берете, це половина діаметра вашого коло 20 сантиметрів, то, звичайно, прямокутник буде у вас 10, да? 10х4, там 10х6, на 7, да? От. Ось у нас наш прямокутничок, ми його згинаємо навпіл. І ось цей кінчик, да, ми його заокруглюємо. Дивіться. Бажано взяти два, щоб було однаково, да? Однаково на двох крильцях ям. Тому що я художник, я так віжу, да? Я, чесно кажучи, дуже рідко вимірюю все сантиметром, лінійкою. Я роблю на око, так само, як і готую. У мене все на око. О. Але ж, да, щоб змогли зробити потім ви, ну, бажано знати хоча б якісь пропорції, правда? А головне, що ці янголи збережуть тепло ваших рук. Так. Да, у нас отрималось ось такі дві, ну, півкола їх не назвеш, але трохи схожі, да, як на півкола. Дивіться, що ми з ними робимо далі. Згинаємо навпіл, да? І навпіл ми згинаємо. Затискуємо ось тут, да? І додаємо клею тільки всерединку. Дивіться, не додайте клею по всій ширині, тому що він зліпиться у вас, крильця зліпляться ось так. Це неправильно. Тільки крапельку всерединку клею, да? І затиснули. Зараз я покажу. Ось, ось сюди, мабуть, не видно, так? Ось сюди крапелечку. І затисли, да? У вас краєшки, кінці, вони такі вільні. Та ось вони рухаються, вони вільні. Затисли і потримали 2-3 секундочки, аби клей остиг, щоб не розклеїлося. Так, ага, готово. Так само ми робимо з верхньою частинкою, да? Згинаємо її навпіл, але так само клей додаємо всерединку, маленьку краплиночку, да? Аби воно не склеїлося все. Зараз ми тут трохи не то. Так, маленьку цяточку, да, небагато, щоб не переборщити з клеєм. Так, і затисли. Ось так, верхня частинка. Будуть крильця? Будуть крильця, так, це ще не все. То так само ми робимо з нижньою частинкою, да? Зараз клей остигне. Згинаємо її навпіл, да? І клей так само додаємо всерединку краплиночку,
клея. І крильці схожі на такі ніби бантики. Ось так. Бачите, отримується ось такий бант. Одна частинка крильця у нас готова. Все те саме робимо з іншою частинкою. Так, знаходимо серединку, додаємо краплиночку клею, затисли. Затисли. Почекали трішечки. Все, відпустили і робимо так само з верхньою частинкою знижньою. Так. Складного немає нічого, все досить просто. І займає небагато часу. Можливо, перший займе там трошечки більше часу, а потім вже. Головне не боятися і пробувати. А фоаміран, це його можна в магазинах канцелярії придбати? Так, фоаміран можна придбати в магазинах канцелярії. І дивіться, він є різної товщини, він є навіть самоклейкий, да, з іншого боку здираєш папір і він клеїться. Да. Наприклад, якщо янголів робити, то можна досить тоненький. Але ось таку сніжинку, да, можна робити, але подивіться, вона не дуже добре тримає форму. На жаль, тут, де я живу, да, вибір невеликий, то маємо, що маємо. Ось. І, звичайно, можна зробити з фоамірану, да, більш тонкого, але тоді, якщо ви клеїте, наприклад, її на стіну, то доведеться кінчики, да, всі розправляти, аби вони стояли в кожен бік, і за кожен кінчик доведеться приклеювати, ну, на стіну. Да. Є товщий, тоді можна використати товщий. Так, ось у нас отримались ось такі два бантики. Да. А з іншого боку, видно, у нас утворились ось такі, звичайно, горбиночки. Да? Горбиночки. І за них ми наші бантики склеїмо, да? Приклеїмо один до одного. Теж багато клею не наносьте, щоб не довелось просто довго чекати, поки він остине. Один до одного приклеїв. Ось у нас утворились ось такі крильця. Аби ось цієї серединки, да, у цього низу, він такий, наче нічого, але трохи негарний. Да? А ось така стрічечка теж з фоаміран, і ми серединку просто огортаємо. Да? І дивіться, не заклеюйте
стрічечкою, да, так, щоб вона закінчилась на середині бантика. Буде трохи не гарно. Так? Краще зверху або знизу. Як у вас отримається? Я робитиму зверху. Наносимо знову ж таки невелику кількість клею. І переклеїмо нашу стрічечку. Ось так. І дивіться, тоді ви вже оберете кращу сторону для лиця вашого ямка. Ось так. Ось такий бантичок у нас отримався. Далі ми беремо наш ковпачок і зрізаємо верхівочку. Да, ось це гостреньке. Але дивіться, не зріжте половину. Да? Трошки, ну десь 5 міліметрів, 7 міліметрів. Навіть не сантиметр. Сантиметр буде багато. Ну ось в мене, я знаю, ну мабуть міліметрів 5. Ось так. Ось така малесенька дирочка. І вже на нього наклеїмо наші крильця. Дивіться, крильця ми клеїмо не ось так, а ось там, так. Гострячками догори. Ох, діти, грають. Ось так. Притиснули і потримали. Ось так. Да? Трохи щось на камеру наче не рівно, а тут мені наче рівно. Ні, рівно, рівно. О, ось так. Ой, класно. Так у нас отривалось. Да. Тепер вже нам потрібна голівка для янгола. Да? Ми беремо шматочок стрічечки і скручуємо кружечок. Ну, десь ось так. Да. Такий. Щоб полягався на пальчик, наприклад, да, на вказівний пальчик. Хто хоче заміж, може на безіменний там. А це буде німб для янгола? Ні, це ще буде голівка. Німб буде трохи пізніше. Німб буде обов'язково теж, але ж він буде трохи тоньше. Да? Не дуже добре, коли німб більший за голову. Довший. Так, ось таке у нас кільце утворилося. І ми його приклеїмо. Ось так, так само на середину, да? Ось така голівка у нас утворилася. Дивіться, можна зробити
голівку і намотати фоаміран, наприклад, в два слої. Так? Тоді вона отримається така, як товща. Наче. Але чомусь мені, якщо вішати на ялинку, то подобається, ну, така. Більш пусто. Іра, а можна питання? Так. А скажи, будь ласка, а скільки отак виходить собі вартість оцього янгола? Я, знаєте, як ото, вибачте, але відразу по фінансах. Бо у людей, чесно кажучи, там, ну, я не знаю, копійки. Це, дивіться, да, з одного, я купила, наприклад, да, ну, я брала багато, я чесно вам не скажу, навіть скільки коштує фуаміран, ну, але зазвичай, ну, хай там 10 гривень, наприклад, да, можливо, ні, не більше. Мабуть, навіть менше. Да? І з одного листа фуамірана можна зробити ну, 4 янголів. То порахуйте. Да? Ну, звичайно, треба пістолет, да? і клей. Клей він теж коштує там, ну, в мене товстий, наприклад, да? Він там 7 гривень. Але я скажу чесно, я купила собі одразу багато. У мене кума моя сміялася з мене. Я кажу, я купила собі кілограм клею. А вона каже, господи, та ми раніше стільки на магазин купували. То, ну, і порахуйте, скільки коштує. А їх же можна зробити і різної величини, так? Можна зробити ще меншими янголи, то тоді їх отримається ще більше. Тобто, ну, тобто це десь в середньому небагато. Один ангел обійдеться десь 4-5 гривень, так? Якщо, ну, наприклад, взяти лист. Да, я вже тут усе погуглила. Отакі яскраві з блискітками 10 аркушів фоамірану коштує 90 гривень. Ну, це, виходить, один такий аркуш 9 гривень стоїть. І якщо з нього можна зробити 4, то це якби там 2 гривні. Там, так можна ж? Так, можна ж і більше, так? Це, ну, в залежності від того. Да, якщо менші, да, або якщо ви там, ну, захочете більший, то, ну, зрозуміло, що він там отримається, наприклад, один. А, ну, два, да, один вже не отримується, тому що ми робимо співково. Так. Дивіться, да, ми не поламали. Дивились, то... в епіцентрі, то іграшки від 90 гривень стартують. Тому таку прикрасу, я думаю, можна точно на ялиночку декілька до 10 штучок, і це вже буде гарний декор. А тут ви ще й займете своїх дітей, тому що виготовляється, ви самі бачите, досить легко. Да? Ви із дітьми проведете час і отримаєте задоволення. Да? І прикраса гарна на ялинку, справді. Дивіться, в мене була тонесенька стрічечка, да? Я її склеїла, у нас отрималось таке тонесеньке кільце, і ми його приклеюємо на серединку, да? Дивіться, коли приклеїте, підіймайте трошечки вгору, да? Не кладіть кільце, а підіймайте, щоб воно стояло, наче так трохи терчить, да? Тоді гарніше отримується. Пальчиком притиснули трошки, щоб він стояв, а не лежав. Німб наш. О, ось, дивіться, в нас вже готовий янгол. З німфою, з німфоголовкою, голівкою та всім іншим. І дивіться, Дан, всерединку. Ось сюди. Взагалі, то й не обов'язково. Да, він і так гарний, яскравий, блищить. Коли я робила, да, першого янгола, в мене й не було ніяких декоративних штучок. І я скажу, розрізала стару резинку своєї дитини. О, вона зараз
мене вже не з довгим волоссям, з коротким. Да. І в неї були такі дві резинки, я її купувала, щоб плести дві косички, і були однакові. Я їх розрізала і забрала ось ці намистинки звідти. Да? Тобто, ну, все БУ вже, вибачте. Тому я зараз пошукаю, десь в мене ще не є БУ, так, це все, як сам. Ліда казала, екологічно. Знаєш, для того, щоб не засмучувати планету. Друге використання, правда. Так, але в мене є ще й я купила, звичайно. Ні, не потрібно такі, казати БУ. Ну, я люблю вони... друге життя для резинки, для милості. Точно, так. Да. Але вони такі великуваті. Угу. Я покажу, зайчик. Так. І клеїмо намистиночку. Але ж дивіться, да, є, ну, якщо ви будете купувати, то є намистинки без дірочки, да, так як у мене. О, але якщо ви не знайшли, то, ну, звичайно, так, щоб пройоми, да, намистинці були по боках, а не спереду. Так, ось, все. Скільки пройшло хвилин? Хвилин 5, ну, можливо, 10, да? Бо я багато ще й говорила. І ваш янгол готовий, да? Сюди пронизали, зробили вірьовочку і повісили на ялинку. Так, перша наша прикраса готова. Ось в мене дитина, коли я робила, вона теж поруч робила і... можна крильця і ось такі робити, да? Наче гафрешечка. Теж отримається гарно. А ще ми використали ось такої сніжиночки, да? Ми використали із, частинки і зробили крильця і янгол, і ось такий може бути, да? З різними крильцями. Тут вже ваша фантазія, що вигадали або що змогли зробити, да? Те і і виготовити, ну, і такими прикрашаєте. Так, наступна наша сніжиночка, да, наступна наша прикраса буде ось такою сніжинкою. Теж дуже легко. Так, вона виготовляється з таких стрічечок. Я взяла два кольори, да, голубенький, він такий подобається мені, так блищить, і він такий ніжний, і розовенький. Тут буде в мене так само двохкольорова. І теж робиться досить легко. Беремо нашу стрічечку і робимо такий, як конвертичок, да? І дивіться, коли ми згинаємо, то крайні куточки повинні ж йти один бажано, да? Так, щоб пішли один до одного. Ось, щоб зійшлись крайні куточки. Ось так. Все останнє, все, що буде зайве, ви обріжете, воно не треба. В цій сніжинці воно не треба. І так само. Дивіться, довжина ширина, да, стрічечки. От я дивлюсь, що я нарізала собі 3 незручних, але це нас не зупинить, так? Я зробила 10, десь на 2 сантиметри, то вам раджу робити 1,5 сантиметри, десь на 13. Ось, бо я бачу, що, ну, нічого, вона теж буде гарна, але будуть менш загострені кути. Так,
і все, що зайве, ми обрізаємо. Да? Але знову таки, котики не викидаємо. Ну, я не викидаю, чесно кажучи, тому що хто знає, що може знадобитись, так? Будете щось там робити, захочеться чимось прикрасити, а тут котик, з нього можна вирізати якийсь кружечок, або і навіть самим котиком, так як я робила на гірлянді, да? То такий малесенький шматочок кутичка приклеїла, і вже зовсім інший вигляд. Святковий. О. Отримується ось така, ось такий, як напалічник. Да? Знову ж таки конвертик. Да? Ось, загостреним кінцем. Да? Все, що зайве, ви обріжете, щоб був саме загострений кінчик. Так, беремо наступний. Так само. Зв'язково, подивіться, да, зводимо тут зовнішній кутик до зовнішнього кутика на вашій стрічці. І з'єднуйте їх. Ось тут. Так. Клеїли. Потримали і зайве виріз. Так, дівчата, дивіться, я вам перші показала неправильно, не в ту сторону загнула. Якщо Ела мене чує, то хай виріже цей страшний момент. Загнула всередину. Хоча вони, ну, отримуються і такі гарні, і такі. Можна і так, і так. Але з іншого боку, ну, в принципі, якщо ми зробимо двосторонню, то ролі особливої не грає. Але подивіться, так вона набагато яскравіша. Так. І таким чином, да, продовжуємо робити наші такі, як нігтики. Загнули, загинається досить легко взагалі. І ось нігтик вже утворився, нігтик. Дивіться, на одну, да, йде 6 таких нігтиків. На одну сторону, да, скільки ми... Це я робила на стіну, щоб мені було досить легко. А сьогодні ми зробимо з вами таку, як на ялинку, двосторонню. То, звичайно, таких кіхтиків, да, на двосторонню нам знадобиться 12. До цього дійства можна, да, дітей своїх залучити, да, тим паче, якщо вони старші, от Сніжані мені 10 років, то вона з пістолетом працювала залюбки. І на відміну від мене, да, не боялася, тому що я думала, ой, ще впече пальці, ну, як всі мами. А ні, вона раз-раз, швиденько все в неї отрималося. Так само отримається і у ваших діток. Тому що зовсім складного нічого немає. Так. Отже. Ми нарізали 12 ось таких кіхтиків, да? І тепер нам їх треба зібрати докупи, да? Я буду приєднувати через один рожевий, бірюзовий, це так. Приєднуємо, дивіться, ось за цю, да, за бокову сторону. І намагайтесь так зробити, тут вже бажано не заходити назад, да? Щоб так рівненько отримати.
і з'єднуємо одну до однієї. І ще дивіться, так, коли клеїте, не приплюскуйте фоаміран, тому що він буде такий, ну, притиснутий. О, навпаки, намагайтеся зробити, так, їх кругленькими, тоді буде гарніше. Пістолет, стіл, маленький, все. Тебе такі класні ідеї, Ір. Я от знову ж працювала в ТТДЮ, мене важко здивувати якимись речами, але от тобі вдалося прям мене здивувати, такі цікаві прям ідеї, вже хочеться робити. Чесно кажучи, признаюсь, я це зідрала з інтернету, але кожного разу, коли я щось дивлюся, ну, от відео, да, які іграшки зробити, там, ну, новорічні. Ну, один в один ти ж ніколи, ну, можливо, хтось зробить, але я ще ніколи не робила один в один. Щоб були повністю, так, 2, 3, 4, щоб були повністю однакові, такі, як з інтернету, навіть ті самі, да, ну, от, скандинавські гномики. Справа в тому, що я виходжу з того, що у мене є. Я, до речі, нагадайте, покажу, похвастаюсь своїми гномиками. О, я виходжу з того, що є. Наприклад, да, на гномики у мене не було бороди. Але я пам'ятаю, що я десь дивилась відео, що можна зробити зниток в'язальний. А слава ж Богу, нас тут багато, і учнів у нас різних класів. А в Ксюші на праці було в'язання, і були нитки. Я взяла, намотала ті нитки і зробила чоловіку бороду, а дівчинці зробила косички. Класно. Нестандартне рішення проблемної ситуації. Ну, справа в тому, що... А чому б ні? Творчість врятує світ. Однозначно. Я навіть в садочку, коли працювала, це ж в мирні часи, так? То, наприклад, заняття, да? Треба ж, ми з дітьми проводимо кожного дня заняття обов'язково. І я ж думаю, ой, щось треба таке цікаве, не хочеться щось нудне, взяла книжечку, прочитала, а, ой, клас, таке цікаве заняття, а провела його геть інше, тому що, може, мені там серед ночі наснилося. Ну, вночі я вирішила, що саме так я не хочу робити, а я хочу зробити трохи інакше. Ось і все. Так. І потім, круто, мені подобається твій підхід. Заняття – це теж як такий творчий процес. Ну, звичайно. Ось у нас, так, 6 штучок, ми, але вони не з'єднуються. Тоді ми беремо і їх з'єднуємо. Ось так. Дай вони так. Ось отримується така квіточка. Зараз я намажу клеєм. Хоча дивлюсь, що можна було б ще одну, але не буду, зроблю. Ну, дивись, а це 6, це теж, ти орієнтуєшся, знову ж таки, за власними відчуттями. От подобається так на 6 пелюсточок, чи це має бути саме така кількість? Така кількість. Але дивіться, да, ну,
Просто якщо робити різними кольорами, да, то, ну, звичайно, краще, ну, через один. Якщо робите одного кольору, то в залежності від того, як ви відчуєте, да, побачите, можливо, вам треба буде 7. А коли, ну, 2 кольори, то 7 трохи не камільфо. Так, ось ми вклеїли. Да? І сюди всерединку знову ж таки намистиночка. Або дивіться, може у вас є не намистиночка, да? Наприклад, у вас взагалі немає намистинок, да? Але ви хазяйка і у вас є, скажіть мені, фольга. Да? Візьміть фольгу і з фольги змотайте такий, ну, кульку. І тоді можна навіть цю кульку вставляти всерединку. Вона теж буде класно, ну, круто виглядати. Я так зробила з дівчинкою, да, скандинавською гномичкою. Не було у мене, ну, такої намистинки, яку б я хотіла, да, туди вставити. В мене не було. І я думаю, та в мене ж є фольга. Я взяла фольгу, скрутила її і вставила там її. Теж виглядає прикольно досить. Да? Тому дивіться, є намистинка, вставте намистинку. Є сердечко якесь, вставте сердечко. Є фольга, скрутіть кульку з фольги, вставте кульку. Нема нічого, візьміть з фоамірану, да? Просто виріжте кружочок, наклейте всерединку кружечок. Да? А можна і взагалі, гляньте, можна взагалі нічого і не вставляти. Да? Воно теж так досить симпатично виглядає. Але в мене є кулька, тому ж я хочу ось таку. Зараз відріжу її від проволоки. І зроблю так. А, у мене десь були, здається, нарізані вже. Ну, але, мабуть, немає нічого. Серединку можна на кульку наносити клей, кому як зручно. Ось, глянь, да, з кулькою вона, звичайно, стала нарядніша, да, гарніша. І ще й кулька в мене така, вона з блискітками, тому гарненька. Так само беремо і останні наші кіхтики. Зараз їх поз'єдную швиденько. Наскільки це можливо швиденько. Да, дивіться, оскільки я, як я кажу, завжди на око роблю, то в мене тут отрималась трохи одна якась ширша, одна вуща. Але якщо ви зробите, да, всі 1,5 сантиметра виміряєте лінійкою, 1,5 сантиметра шириною їх зробите, то буде все просто ідеально. Постигнемо, а самі підготуємо вірьовочку. Да? У мене є, я ж кажу, благо племінниця вчити в'язати, то в мене є з чого. Ось в'язальні нитки. Ви можете взяти, ну, будь-чого, да, що у вас є. Навіть можна робити з фоаміра. Да, тоді доведеться вирізати стрічечку таку довгеньку і тоненьку. Да, і зробити з неї хвостик такий самий, теж досить легко і яскраво буде. Так. Ось знову така отрималась у нас квіточка. Ставимо в неї намистинку. Так. І далі ми з'єднуємо дві наші квіточки. Да? І дивіться, ми їх не одна до одної, да? А робимо так, щоб визирали, кутики визирали, да? Тому вони світяться з одного боку тоді і з іншого. Скріплюємо ось тут серединку, да? Намащуємо клеєм. Ой, що ж ви мовчите?
Нам же треба ще хвостик причепити. А, він одразу, так? Щоб... Так, так. Ну, щоб його було менш помітно, де він кріпить. Ага. І так буде більш надійніше триматись, правильно я розумію? Ну, клей він такий гарячий клей, що приклеїть його досить міцно. Просто, щоб приховати кінчик. Всі недоліки, да? Заховати. Так. І вже тоді намащуємо, як я кажу, не соромимо, да? Тут можна трохи так побільше, аби скріпити наші дві сніжиночки, наші дві квіточки. І прям так не соромтесь. Так, подивилися, щоб кутики були всерединка. І притисли, да? Притисли і потримайте трохи. Тобто треба час, щоб застиг клей. Так? Ну так, зовсім небагато. І таким чином, якщо у вас отрималось, наприклад, да, сильно вона вигналась всередину, поміра він такий досить пластичний, то його можна таким чином підрівняти. Так. Скажи. Привіт. Ой, привіт. А де твій малисик? Де твій малишик? Це ти в Ліди? Мой малишик десь бігає. Щось, мабуть, в телефоні сидить. Так. Малишик. Чи йому малишик показати? Ось така у нас. Покажи малишки свої. Найду малишку. Подивіться, так? Тату. Ух ти, бачиш, яка дивись сніжиночка? Класна. Квітка. Так, і гляньте, да, вона блищить, вона така нарядна. Ну і витратила я на неї дві третини, да? Видно? Третинку з двох фуаміра. Помахайте, мені питає, де малишки? Пам'ятаєте він платку? Боже, чого має чисті дорослий, а? Помагайте Тьомі. Ось так. Так. Подивимось на час. Ух. Давайте, мабуть, ми зробимо підсвічник. В мене є і велика склянка, і велика баночка, і маленька. Я хочу, мабуть, зараз зробити з маленької, так? Тому що у мене свічечки такі, їх називають таблетками. Так? Ага, ага. То краще з маленької. І для цього я використаю те, українською мовою, да, мені здається, корок, да, це яким закривають, ну, там, вино, шампанське зараз, да. Я нарізала його ось такими кружечками. Кружечки десь по 5-7 міліметрів. О, але, як я кажу, знову ж таки, що я роблю все на око, то я відрізала один кружочок, приставила поряд, відрізала інший, інший, інший. Але якщо ви хочете все ідеально, то десь 5 міліметрів беріть. Да? Відміряйте його там, лінійкою, позначте. І канцелярським ножем або кухонним, якщо у вас дуже гострий ніж, да, наріжте ось такі кільця. Так. Для цього, для підсвічника нам знадобиться, вже я сказала, баночка, корок, клей гарячий, клей ПВА. І дивіться, далі якщо є пінопласт накришений, використовуйте пінопласт.
Якщо немає, використовуйте цукор. Немає цукру, беріть сіль. Немає солі, беріть манку. Немає манки, можете використовувати, ну, будь-що для декору, да? Можете взяти зерна кави. Це вже ваша фантазія, тут, я не знаю, можна, я ось робила, в мене взагалі не було зв'язку, і я сиджу, думаю, що, ну, що ж я сиджу, мені нудно, да? А стоїть банка навпроти, думаю, мабуть, я зараз нею покористуюсь, да? І зробила ось таку, да, такий підсвічник. Ось так, це, класно. Щоб ви розуміли, це, да, це манка. Я намастила клеєм, ПВА, причому це називається, в мене це називається тяпляв, да? От, присипала манкою, потім думаю, ну що ж, треба, щоб було видно вогники. Давай намалювала віконечко клеєм. Але дивіться, якщо ви хочете робити віконечко клеєм, щоб у вас було ідеально, двох сторін, і тут ідеальне віконечко, і тут, то до клею додавляйте трохи фарби, да, гуаші, наприклад, жовтої, аби вам було видно колір, да, щоб, але не багато, щоб не було, да, і хочете ідеально однакові віконечка, всі квадратики, щоб були ідеальні, да, то вам потрібно бачити, да, бачити, що ж ви малюєте, щоб десь підмалювати. В мене, бачите, віконця, чесно скажу, не ідеальні, тому що я взяла хрест, намалювала, ввела квадратиком, отрималось віконця, засипала манкою, та і все. Да? А потім думаю, ну, якийсь такий сумний підсвічник, чогось не вистачає. А візьму-ка я, в дитини є фарба, взяла красним, червоним, вибачте, намалювала, ой, чогось не вистачає, ай, треба якісь зірочки жовтеньким, щось таке, ну, коротше, знаєте, одне за друге, і ось такий. А була ще одна баночка, ну, я ж думаю, ну, що ж робити з нею, да? І такого теж нічого не було, і щоб ви розуміли, то це чай. У нас був, чесно скажу, гидкуватий чай, який ніхто не пив. От. І ось так він нам знадобився, да? Ось це біле, знову ж таки, це манка, да? І чай. І верхушку мені треба було чимось обмотати. Я пішла, порилась, ой, шнурок зелений. Треба щось, бо якось сильно, ну, коричневе, трохи тускловато, да? не вистачає яскравості. А зелений шнурочок якийсь, а він ще з блискавками. А потім думаю, ну все одно чогось не вистачає. Я з вами рано туди бантиків наліпила, але тепер дивлюсь, що я б туди вже верхівку зділала, зробила б інакше. Вже хочеться чогось трохи іншого. Ті бантики не туди, не сюди. Так, отже, ми з вами будемо обклеювати нашу баночку ось такими кільцями. Але дивіться, не беріть дуже багато цих кілець, не заліплюйте всю банку. Да? Залишайте, будь ласка, проміжки. Адже, ну, я не знаю, в залежності, звичайно, від свічки, от в мене ось ці свічки, таблетки, да, вони ароматизовані, вони добре пахнуть, але не дуже яскраво горять. От, такий переглушений такий яскравість така, да. Якщо ви хочете просто на різдвяний або новорічний стіл, так, воно буде класно, да, трошечки. Але якщо ви вимикають світло і хочеться трохи більше яскравості, да, то треба, щоб були, ну, проміжки в нашій баночці. Тому беремо корок, намащуємо
Паночку, причому, ну, я це роблю, чесно вам скажу, в довільному порядку, як мені в голову прийде. Бачите, в мене займає майже всю висоту баночки, тому я не буду робити дуже часто, так? Аби залишалися проміжки. Десь ось так. Проміжки, ну, десь сантиметр, так? Так, десь сантиметр. І дивіться, підсвічники взагалі робляться досить швидко. А ще, якщо у вас є якісь, скажіть мені, кружева, вибачте, українською мовою, не знаю, з кружева взагалі класно, дуже, ще якщо воно біленьке, то отримуються дуже ніжні такі підсвічнички. Але, чесно зізнаюсь, в мене немає. І, чесно кажучи, я коли шукала хоч якісь декоративні речі, да, якісь штучки, то навіть не бачила. Тому що такі... Ну, кружево, воно завжди виглядає святково, ніжно, по-жіночному, так. Далі намащую вже короксом, бо треба трохи подивитися, як розподілити. Ось так. Отримується у нас. Так. І дивіться, в мене є пінопласт. Не знаю скільки, зовсім трошки. Тому я спробую, звичайно, попрацювати з ним. Тому що є, продається, звичайно, і там є як сніг такий штучний, багато різних. Але, чесно скажу, я тут в місцевості, де живу, не бачила. Беремо щіточку. Щіточки в мене мокрі. Мені так зручніше, наприклад, працювати. Тоді клей трохи рідкіший і він швидше. І дивіться, не чіпайте саму частинку, поки, да, на яку закручується кришечка, там буде трошки інше. І намащуємо не обов'язково якимось супертовстим слоєм, манка або ну, як в мене зараз спробую, що буде пінопласт, то вони і так прилипнуть. Так, трошки намастили. І присипали. Дивіться, то в мене тут є і великі шматочки, і дрібніші. Ну, вже як могла пошматувати, чесно кажучи, тому що окремо в мене
не продається тут. А, щоб прям в пакетах, я знаю, це для декору саме. Теж таки хочеться, щоб воно було якось ніжно, не дуже нагромаджено таке, щоб засипали весь підсвічник. Так. Дивіться, якщо у вас реально, да, нічого нема, ви можете між корком зверху, наприклад, да, наклеїти зерна кави. Або присипати тим же самим чаєм. Або рисом теж, дівчата. Але тоді дивіться, якщо рисом, да, то бажано намащувати клеєм густим, да, щоб щіточка була суха, не така, як в мене, мокра. Тому що рис, він такий, ну, важкуватий. Да? Так. Ось, отрималась така верхівочка. І зроблю так само низ. Хочеться чогось ніжненького. Да? Воно не буде сильно насичене. Проміжки не намащую. Лише верх і низ. Ну, чесно кажучи, це так хочеться мені. Я хочу чогось такого ніжного. Хочеться. Але якщо ви бажаєте, ви можете намастити і між корком. І дивіться, ми зараз посипемо, да, аби він переклеївся, і залишимо. А самі тим часом, поки виготовимо велику, да, найбільшу нашу сніжинку, тому що пива все ж таки це не гарячий клей, да, і йому треба трохи часу, аби все до нього, ну, приклеїлось, і щоб він тримав добре те, що ми на нього посипали, щоб він висох. Не багато, ніжно, ось так. І ми залишаємо, ну, якраз на час, поки виготовимо сніжиночку. Все, нехай постоє. Так, а ми з вами тим часом приступимо до виготовлення ось такої сніжиночки. Да? Я вже говорила, що я взяла фоамірано, він виявився м'яким, тому на нашу зустріч я підготувала картон. Картон, він більш цупкий і тримає трохи кращу форму. Дивіться, треба ось такі квадратики 10 на 10. Це в мене картон, він такого бронзового кольору, не знаю, видно. Їх нам треба 5 штук. Дивіться, можна і 6, ну, але я буду робити з 5. Так, отже, квадрат, я вже сказала, так, 10 на 10. У мене з одного листа картону кольорового отримала 6 квадратиків. Тобто на одну сніжинку вам потрібен всього-навсього один лист картону. Так. Згинаємо лист, да, по, так би мовити, діагоналі. Да? Отже, такі у нас отримались 5 трикутнички. Дивіться. Тепер ми беремо, да, трикутничок ніби, ну, ставимо ось на долоньку, да? І зверху донизу, да? Відмічаючи десь так ширину в сантиметр,
розрізаємо на такі полоски. Але дивіться, не розрізаємо до кінця, да? Це не окремі частини. Десь залишаємо до ось цього краю 5 міліметрів. Тоді, як ми розгорнемо, то в серединці буде десь 1 сантиметр. Да? Я роблю, як завжди, чесно, на око, да? Але я вже сказала, що можна відміряти десь кожну лінію сантиметр ширину. І дивіться, починаємо ми не з різати, да? Не з самої верхівочки. Трішки залиште, сантиметрів з півтора, аби у нас отрималась загостренка. Дивіться, да, як я розрізала. Угу. Ось, тоді, коли ми розкриємо, нас втримається. І так робимо, звичайно, з усіма п'ятьма. Отут саме не вистачає дітей, да, аби пришвидшити цей процес. Так. Розгортаємо наш листочок, да. І ось той самий момент, коли ми починаємо склеювати. Беремо нижні кінці, загортаємо їх, да? І один до одного приклеїмось так. Дивіться, якщо немає гарячого клею, да? То тут можна скористатися і клеєм ПВА. Але тоді доведеться довго чекати, аби воно застигло, так, підсохло. У мене є прищіпки такі, то я робила прищіпками. Потім наступний, ми заглинаємо всередину. Бачите, один туди, таке як сердечко отримано. І намагайтесь склеювати досить рівненько, щоб отут, ну, бажано, так, кутик до кутика, як би, ось так. Щоб не отримували, що у вас кутки визирають назовні. І знову, так, наступна в інший бік. І теж клею не наносьте багато, трошки. Тоді і пальці собі не попечете, і швидше стине. У нас отримується на збоку, бачите, таку на ялиночку схожу. Так. Так. Видно? До цього процесу теж можна залучати дітей. Хай ріжуть. Там дрібна моторика. Тепер дивіться, да, ми збираємо нашу сніжинку. Ось у нас залишились кутики. Да, ми збираємо, да, від широкої частини. Не ось так. Хоча можна і ось так теж буде, гляньте, прикольно, да? А ось так. І кольорова сторона. Да? Біла. З'єднуємо їх одна з одною, да? Щоб не отрималось ось так. А ось так. Кольорова, біла. І дивіться, я ще склеюю, да, ось ці дотичні, я не знаю, як їх, крильця. Да? О, вони такі, бачите, краще тримає форму. То я їх між собою підклею, аби вони не зливалися, не складалися одна в одну. Тепер я перевертаю, да? Тепер, якщо були гострички, дивились в один бік, вниз, да? То ось цю я вже перевертаю і отримується гострячок до гострячка. Так зручніше склеювати. Зрозуміло? Бо так вони будуть сильно притискатись і одна одну ялиночки ці будуть жмакати. А за рахунок того, що ми склеюємо ось ці, вони з'єднаються, притягнуться одна до одної.
Ось бачите, про що я казала. Картон, він тримає форму. А фоаміран, але якщо фоаміран знайдете товщий, бо в мене тут, я не знаю, мабуть міліметр, а є він і 2 міліметри, такий, ну, товщий трохи, то він теж буде тримати форму. І ось остання, да? І ось така сніжинка в нас отримується. Всередину сюди я ще вставлю зараз намистиночку, але бажано б якусь не білу, бо буде зливатися, так? То я ось така. І бачите, і вона не гнеться. Ось ми беремо з фоамірану, да? З м'якого такого тонкого, і вона така шалтайка-балтайка, да? От. А ось така з картону, вона тримає форму гарно, дуже. Так, ну і доробимо швидесенько наші, так само намистиночку прикріплюємо з іншого боку, так? Доробимо наші підсвічнички. Дивіться, я хочу, щоб був такий мінімалізм, так? Тому я ось тут зараз намотаю просто нитку коричневу. І в мене є бадьян, зірочки бадьяну. Ось. Видно? О. І я хочу прикріпити просто нитки візьміть, ну, в залежності від того, наскільки ви хочете намотати, да? І не наматуйте під саме горлишко, да? Оскільки там є як це, різьба, да? По якій закручується кришка, то прям по ній можна і наматувати. Вона так буде трохи гарніше. Ось такий підсвічничок у нас готовий. Практично еко. Да. Можна сюди навставляти, ну, будь-що, і сердечки вирізати, і намистиночки, і якісь. Але я, чесно кажучи, люблю мінімалізм. Так що ось так. Такі ми з вами сьогодні зробили ось таких янголят. Такі сніжиночки. Одна. Інша. І підсвічник. Нічого складного в цьому немає. Долучайтесь до наших зустрічей разом з дітками. Буде цікаво. Виготовляйте з ними прикраси. Створюйте собі новорічний настрій собі і дітям. Поїхали! Все, закриваємо. Побачення! До побачення! Так. Дівчата, так шкода, що в мене вибивало інтернет. Нічого. Я прям...